Телефон цифр шоу. А, вітаю! Ха-ха! Це я, граф. Так, граф фон цифр. А знаєте, чому мене звуть фон цифр? Тому що я люблю грати на органі. Ха-ха, жартую. Ні, мене звуть фон цифр, бо я люблю все рахувати. Порахую, но зараз цей орган. Ха-ха, один орган. Так, ха-ха-ха. І цей орган допоможе нам визначити число цього дня. Так, але спершу моя розминка. О, так, те, що треба. Ні, ще ні. Так, добре, нарешті. А, ще не все. А, так. Оце точно воно. Ха-ха, представляю вам число цього дня. Чи це один? Один. Ні, може два? Це два! Два! Ха-ха! А тепер, до вашої уваги, дві труби у подвійному степ-танці для вас! Як гарно, правда? Чудові платячка, так! Ха-ха! Дві труби для вас! Два!